Добрий вечір. Добрий вечір, поважна громада. З вами Андрій і Ліда. Ми їхали в СМП на Лівобережку, але зупинилися, бо тут є в нас от такі во. Ми не хочемо этого. Конфліктів між вами. Конфліктів не хочемо. Я не заметив этого вначале, що ви не хотите конфліктів. Ну давайте ще. Ну, ми хотіли конфліктів. Наша встреча, наша встреча, вот эти вот дивные молодые люди, они нас посередине дороги поставили такую конструкцию. Мы бы дрались бы между вами, если были бы конфликты, правильно? Значит, наши водители, они увидели эту всю красоту. А можна вас, будь ласка? А чого ви закриваєте обличчя? Молодий чоловік, чого ви закриваєте обличчя? А чого ви нас знімаєте? Об'ясніть нам. Тому що ви знаходитесь в общественном місці, і ми маємо право. Ми бачили, що ви робите. Ми тільки що бачили, що ви зробили. Звісно, ви робите правонарушення. Ми вас знімаємо. Ми хочемо вас зазвичай. Аварійку включіться. На данном личном статусе мы не хотим, чтобы кто-то пострадал. Если тебе нравится, чтобы кто-то страдал за твои действия, то мы же не нравится иначе. То, что кто не прав, тот и страдает. Ага, не прав кто, кто ездит по дороге в то время, как ты хочешь там бутылки поставить, или да. Кто не прав? Вот так вот, товарищи, понятие неправоты разнится. Вот этого молодого человека не прав, то, кто чем я не прав? Объясните мне по основаниям своим. Я вообще просто повторяю то, вообще, что вы мне сказали. Вообще, то, что вы основания свои расскажите, то, что мы не правы, в чем? Что вы настроили вот это вот, что это было? Потому что вы ездите не по нашим дорогам вообще. С какого хрена вы ездите по нашим дорогам? Какого хрена вы должны тут ездить? А вы вообще с Киева, а можем паспорт ваш? Мы ездите по нашим дорогам. Покажите паспорт, пожалуйста. Покажите, пожалуйста, паспорт. Мне не нравится это, что? Покажи паспорт, паспорт, с какого хера я тебе должен показывать вы паспорт? Вы сами с Киева? Да, блядь, я тебя не ебёт! Кепку нахуй вас! Не трогай его! Ты свои, сука, руки нахуй поубирай! Друзья, вы я не хочу, мы вам не друзья! Потому что, слышишь? Иди сюда! А что тебе не нравится? Мы устали вот эти паспорты, они начали... Отдельные ноги, ну... Ну что, сука, инопланетяне по-вашему? Дивно это не обида. Дивно это для меня обида. Дивно по вашему основанию. Где мы дивны? Я снимаю ногу, сейчас снимаю ногу. Вы что осуждаете нас, слышите? Не берите на женщину. А ты руки убери. А ты вообще на женщину. Руки убери его вот сюда. Что, сука, свои очки одел? Руки убери. Ловни, ловни, товарищ. Короче, ребят, мы тут едем, пожалуйста, на улице, мы не проблемы. Ну, хорошо. Мы поедем дальше. Ну выключи, выключи камеру. Я ноги снимаю. Лида, поехали! Лида, поехали! Короче, призвание этих молодых людей, теперь они для истории не останутся неизвестными. Они же старше не здесь. Значит, это какие-то абсолютно неизвестные люди нам. Титушки. Какие же титушки? Они не из этого района, потому что я бы их познал. Ага. Це якісь хлопці з цього району, які просто вони... Це вже Лівий берег, так? Це яка вулиця була? Бульвар Пірова. Ага, це було на бульварі Пірова, ось, ось, так, да, так, да, все я познаю. Це ось перекресток, все я познаю. Бульвар Пірова, так, я познаю, я тут жив. У 2011 року. Я би і тут і вискочив з вашою допомогою і бажаю вам доброї ночі і ще трохи. І вам теж дякую. Дорогу, дякую. І щасливо вам. То ви не забудьте. Пам'ятаємо, записався. Не загубіть. А вам, принцеса, душевного уюту. Дякую. Боже мій, Господи милосердний.
дивлюсь, знайшла таке благословення, як це подарувати в лікарні сухої допомоги. І, до речі, це не те, що мені зараз найбільше потрібно, тому що все інше в мене є. Так, душевний уют. Так, і шановні глядачі, давай підсумуємо для всіх, що зараз сталося. Що ми їхали по дорозі, побачили, як молоді люди будують незрозумілу конструкцію по центру що дороги. Що незрозуміло? Вони картонки прикривали пляшки спіля. Посеред дороги. Так. І що це має, які наслідки для машини, яка б наїхала на цю конструкцію, яку вони робили? В принципі, навряд чи можна зробити колеса, але... Удар по бамперу. Ні, навряд чи. Ну, розумієте, колеса можна пробити найлегшою фігнею. Ну, бензобак пробити. Бензобак. Ну, навряд чи пробилось би, але все-таки якась капусть. Тобто мало це... ли, може вони хотіли зупинити якусь машину, а потім не розрушити, можна знати. Ну, так, я сподіваюся, що хоча б, принаймні, вони побачили, що кияни зупиняються в таких випадках, і коли зупинилися одні кияни, неважко зупинити ще інших. І... Thank you.